Very good, Mr. Pleasure to see you. Very good to see you. How are you? Very good. Thank you. Nice to have you. Thank you. Вітаю вас і дякую від щирого серця за все, що ви для нас робите, від імені всієї моєї країни. Ми вдячні за вашу допомогу від військової до фінансової, гуманітарної. І також дякую, що ми можемо покладатись на вас. Від імені уряду його величності я, як новопризначений секретар з питань оборони, маю вперше нагоду розмовляти з вами. Хочу вас запевнити, що Україна залишається на вістрі нашої уваги. Ми відчуваємо вашу біль за все, що відбувається, і також ми будемо стояти пліч-о-пліч весь час. Хочу передати вам вітання від мого прем'єр-міністра, а також від мого попередника пана Бена Уоллеса.